Вітаю! Не пропускай це відео, це дуже круте відео. Ми розповідаємо про оплати в Китаї, та у нас сьогодні розіграш. Surprise, surprise! Прям детально розповідати? Да. Навіть звичайні моменти? Да. Окей. Всім привіт! Я Володимир, закупник компанії D-Freight. І це наш YouTube курс, де ми навчаємо вас, як робити оплати та викупи в Китаї. Вітаю вас! Урок 4. Оплати постачальникам в Китаї. Ту-ту-ту-ту. Ставте лайки, підписуйтесь та натисніть на дзвіночок, щоб першим затестувати нову фічу від нас. Дякую. Тож почнемо. Оплати можуть приймати в Китаї фізичні або юридичні особи. Юридичні особи зазвичай це компанії. Фізичні – це напряму на карту постачальнику. Зазвичай для внутрішніх оплат у юанях ми використовуємо різні додатки, такі як інтернет-банкінг, Alipay, WeChat, або користуємось оплатою другом на різних маркетплейсах. Також існують оплати за кордону. Зазвичай в Китай платять з Європи, з України, неважливо звідки, але це в доларах. Які дані потрібні для оплати Alipay? Зазвичай китайці користуються QR-кодом. Ось як тут. Або вписують почту чи номер телефону. Також не забувайте про ПІП. Обов'язково треба вписати іерогліфами. Для оплати WeChat користуються зазвичай QR-кодом. Ви просто скануєте QR-код і переводите кошти. Але не забувайте про ліміти. Дивись далі у відео. І найпопулярніший – це інтернет-банкінг. В Китаї існує велика кількість різних банків. У кожного є свої ліміти. Щоб перевести на банк, вам потрібно номер карти, прізвище, ім'я, а також банк, у котрому було відкрито цей рахунок. Це обов'язково для оплати. Отож, зазвичай для оплати в Китай різні агенти та компанії пропонують різні умови. Тож розглянемо їх. Коли ви платите в Китай, на вас можуть заробляти або за оплату у відсотках, це фіксований відсоток, або на курсі валют. Через те, що вони роблять вище або нижче курс, вони заробляють на вас. Зазвичай можна зустріти стандартний курс. Це гарантія платежу на 12 днів. Курс із місячною гарантією. Це оплата у юанях від 40 тисяч юанів. Курс із безстроковою гарантією. Зазвичай від 50 тисяч юанів. Що це означає? Це гарантія на платежі, про проблеми якого заявили у обраний гарантійний період. Які можуть виникнути питання? Перше. Постачальник не отримав гроші. Друге. Постачальник повернув кошти. Третє. Карта постачальника заблокована і він не може отримати гроші. Будьте завжди обережні, тому що юані мають бути завжди офіційними. Дуже багато агентів, котрі роблять перекази у Китай через агентів в Китаї. А гроші там не завжди чисті. Вони можуть бути залучені у шахрайстві, після чого їх вилучить поліція та накладе арешт. Якщо оплату здійснює не резидент Китаю, будьте обережні. Я рекомендую, щоб оплати усі здійснювали резиденти Китаю. Як відкрити рахунок в Китаї? Зазвичай або китайці відкриваєте рахунок на себе, або ви в Китаї самі відкриваєте рахунок. Вам обов'язково бути там і мати візу, або там працювати, або бути студентом, щоб відкрити рахунок. Але за нерезидентами дуже ретельно слідкують, тому будьте уважніші. Зазвичай ліміти на платформу Alipay до 50 тисяч юанів на добу. По карті це до 100 тисяч юанів. По WeChat це невеликі суми до 40 тисяч. Але ці ліміти можна збільшувати, надаючи більше інформації. А як реєструвати Alipay та WeChat, я розповідав у цьому відео. Компанія D-Freight дарує подарунки. Не тільки своїм клієнтам, а й підписникам. А якщо ти і клієнт, і підписник, то ти можеш отримати обидва подарунки. Ту-ту-ту-ту. І так, умови
розіграшу. Перший, хто під цим відео у коментарях напише, що в цій коробці, отримує подарунок. Вперед, чекаємо на твої коментарі. Ваші кошти були заблоковані. Якщо ви робили оплату через невідомих агентів та ваші кошти були заблоковані. Від цього постраждаєте ви, ваш постачальник. Ви не отримаєте товар, постачальник не отримає гроші. Що робити, щоб розблокувати ці гроші? Вам потрібно знайти орган, котрий заблокував ці гроші. Зробити це можна через агента, якщо він відповідає. Якщо ні, ніяк. No, God! No, God, please, no! Зазвичай, якщо це ваша карта, ви дзвоните у Китай до свого банку та питаєте причин блокування. Дуже часто вони просять особисто прийти у відділення. Якщо ви захочете прийти у відділення, це можна буде зробити тільки на території материкового Китаю. Тобто у відділеннях цього банку за кордоном ви прийти зможете, але проблему вирішити не зможете. Щоб вирішити проблему з картою після блокування, потрібно прийти в банк, де ви реєстрували цю картку. Після того, як вам нададуть інформацію, хто заблокував цю картку, вам нададуть номер, зазвичай, комісара. Чому можуть блокувати картки? Перше – перевищення лімітів. Друге – підозра на шахрайство. Зазвичай блокування можуть накладати банк або інші органи. Коли накладає банк, це вирішити дуже просто і швидко. Бувають моменти, коли треба просто почекати від 3 до 7 днів і ваші гроші розблокують. Якщо заблокував інший орган, наприклад, зазвичай це може бути поліція, вам потрібно дізнатись номер телефону комісара, котрий відповідає за це діло. Ви телефонуєте прямо туди і вас повідомляють, у чому справа. Вам потрібно актуалізувати статус. Тобто, в чому проблема, чому заблокували, чи йде суд, чи йде розслідування, чи справа вже закрита, чи є постраждалі. І як можна вирішити цю проблему, щоб закрити цю справу. Після закриття справи ви маєте отримати, ось як на цьому фото, таку от бумажечку, де є підпис та печать від комісара. Після цього ви берете даний документ та надсилаєте в банк. І вам, скоріш за все, розблокують карту. Якщо ви зареєстрували новий Alipay, WeChat або китайську банківську картку, не забувайте прогрівати аккаунти. Не потрібно одразу заводити велику суму, бо на вас буде дуже велика підозра, та їх можуть заблокувати. Ви втратите і аккаунт, і гроші. Вам потрібно потрохи поступово прогрівати аккаунт, купуючи товар. Я не рекомендую напряму оплачувати постачальникам на фізичні картки, бо ви не маєте гарантії, що вам видадуть товар та повернуть гроші у будь-якому випадку. Вас можуть просто кинути і забрати гроші. Також не забувайте, з фізичних карток не можна кидати на юридичний, бо гроші заблокують. З фізичних тільки на фізичний, з юридичних можна і на юридичний, і на фізичний. Але у різних банків різні умови. Також в усіх платіжних систем є свої ліміти. Це може бути ліміт на день, потім є ліміт на місяць і в кінці є ліміт на рік. Ретельно слідкуйте. Якщо у вас вийшов ліміт на рік, то не тримайте там гроші, бо ви не зможете їх вивести. Швидше. Якщо ви робили оплату в Китаї, і ваш агент вам скинув фотографії оплати, де ви бачите, що це не скріншот, а просто сфотографували якийсь телефон або щось незрозуміле, то, скоріш за все, у цього агента є ще, можливо, 1 або 2 агенти, котрі працюють в Китаї. Зверніть на це увагу. Обирайте якісних агентів, котрі можуть швидко та якісно зробити для вас оплату. І так, зараз будемо підв'язувати нашу банківську карту до нашого Alipay. Робимо прямо зараз, прямо при вас. Done. У нас success. Давай спробуємо щось купити. Ми можемо просто один день перевести хоч комусь. Якщо ти зможеш перевести, то воно вже працює. Все, давай. Ну, ти казав, що там тільки до $1000 в місяць можна. Ну, це поки тебе не заблочить.
Блін, то ти Ну я казав, що якщо ти не... Даже якщо зараз один переведу, то мене можуть заблочити? Да. Ну, там же ж мінус блока цьому в тому, що щоб тебе там не було грошей. Якщо просто картка підв'язана, нічого не буде. Якщо там прям гроші лежать, там ж можуть прям гроші лежати, то це вже, звісно... Я тобі скинув в почту. Тобі треба на неї перевести 1 юань просто. Зараз наш агент заробить з нас 1 юань. Вставляєш туди, от бачиш, там навіть написано або номер телефону. Да, або нейм, або Да. банк. До речі, з Alipay можна одразу платити на банківській системі. Рекомендую так робити. Кожен раз, коли платите через Alipay, воно просить верифікувати ім'я. Тобто там може бути 2-3 іерогліфа, і один з них, типу, зірочкою зашифрований. Вам потрібно ввести правильно. Так, Alipay підтверджує та отримує від вас верифікацію, що ви відправляєте саме тій людині. Просто продовжуйте, так. Ми знаємо, що це наш агент. Не можна. Да. От ми і затестили, що якщо ви підв'язуєте українську або європейську картку, то нею оплачувати не можна. Тому користуйтесь просто оплатою другом або поповнення Alipay. У нас є такі послуги. До Alipay українська картка гривнева не підв'язується. Можливо, спробуйте підв'язати картку з доларовим рахунком, але я думаю, що, скоріше за все, не вийде. Тому більшість людей роблять самі Alipay та WeChat. Ми робили Alipay та WeChat у ось цьому відео, щоб зареєструватись на платформах для викупу, щоб купити там за найкращою ціною найкращий товар. Або робіть рахунок в Китаї, але, скоріше за все, у вас це не вийде. Ви можете просто прийти до нас і сказати, що вам потрібна послуга. Або оплата другом, це напряму ми за вас усе оплатимо. Або поповнення Alipay. Ми просто поповнимо вам гаманець і ви самі будете купувати усе, що вам потрібно. Спробуй сам, якщо не вийде, потім приходь до нас. Не забувай про розіграш. Став лайк, залишай коментар та зроби репост. Це відео підійшло до кінця, але тебе чекає ще дуже багато контенту. Чим більше вашої активності, тим більше від нас контенту. До нових зустрічей! Компанія DeFree.